Відбулась зустріч керівників Прикарпаття зі спортсменами області, які були учасниками 31-х Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро. Винуватці дня, їх тренери та функціонери від спорту відповіли на запитання журналістів, серед яких була і наша знімальна група. Як слушно зауважив голова Федерації важкої атлетики Василь Козуріс, на 31-й літній Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро було найменше представництво спортсменів з нашої області – лише троє. Раніше їх було 10 і більше. Андрій Квятковський у вільній боротьбі посів 13-те місце. Такою ж у списку є Вероніка Івасюк, майстер спорту міжнародного класу з важкої атлетики. Найоптимістичнішою виявилась легкоатлетка Галина Облищук. Вона штовхала ядро. Тетяна Кіт ще покаже себе у вільній боротьбі. Цього разу була запасною. Для нас надзвичайно важливо те, що ви були на Олімпіаді і що наша область була представлена, хай в такому, не в такій великій кількості спортсменів, але ми слідкували за вашими виступами. Я особисто щоденно моніторив результати таблиці, виступів, де, коли, які графіки, хто буде змагатися. І це дуже добре, тому що це є приклад, ваша спортивна робота і ваша участь в Олімпіаді – це є приклад того, що і мешканці нашого краю, наші діти мають можливість розвиватися і при умові доброї роботи над собою, і при умові доброї роботи спортивних функціонерів, вони мають можливість брати участь у найвищих спортивних форумах, таких як Олімпіада. Хочу від обласної ради, від адміністрації подякувати і тренерам, особисто знайомий з двома, Пукіш Микола Миколайович, Кирило Юрій Олексійович. Дякую їм за роботу, дякую за те, що виховують справжніх патріотів Івано-Франківщини. І щиро надію, що в наступні роки всі разом представники області, адміністрації, ради зроблять максимально для того, щоб нашим олімпійцям, нашим спортсменам, нашій майбутній надії було якомога легше і ефективніше тренуватися і приймати участь у всіх необхідних стартах. Стадіон був пустий. Для спортсмена головне, зрителі, оцього не було. Не було оцього запалу, не було цієї підтримки. За свій виступ, на жаль, так сталося, я не довідновилась, тому що була важка операція на коліно. І дуже розстроєна, що так вийшло. Був дощ, і підскользнулась, і коліно дало знаки. Ну, дуже задоволена, що могла побачити, з ким я буду боротися на протязі року, хто виріс в результатах, чого не вистачає, і зробили висновки. Спортсменів вітали, квітчали, їм дякували, а головне – пообіцяли. Зокрема, Орест Оклієвич, начальник управління спорту, запевнив, що зроблять неможливе для того, щоб наші олімпійці були забезпечені всім потрібним для тренувань і підготовки до серйозних змагань і не шукали кращих умов в інших областях чи за кордоном.